Я нафарбована лише наполовину, а це означає лише одне. Сьогодні ми з вами тестуємо нову косметику. І як ви, мабуть, зрозуміли з прев'ю, мова піде про перезапуск Марка Джейкобса. Тому, якщо вас цікавило питання купити чи пропустити, продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Скажу вам чесно, якби в мене не було власного YouTube каналу, скоріш за все, я б не купила цей перезапуск. Я дівчинка така консервативна, а новий перезапуск такий, знаєте, ну давайте назвемо його дівочий. Я розумію, що смаки усіх різні, і є навіть панянки мого віку і доросліші, кому це подобається. Але особисто мені, для мене це трохи дитячий мотив. Хоча коробки, коли мені прийшли, мене приємно вразили. Коробки справді дуже цікаві. Мені дуже подобається ось цей такий лимонний відтінок, красивий насправді відтінок. Хоча він не класичний, не мінімалістичний, але він такий, знаєте, життєрадісний. Да? Тут в нас також, як ви бачите, це все гравіювання, воно прям все вибито. І відчувається, відповідно, коробка достойно. Проте те, що знаходиться всередині, порадувало мене, скажімо, прямо набагато менше. Я намагалася брати ті продукти, які мені по упаковці ще, якось скрежеття зубами, знаєте, відгукувалися. Я себе не насилувала, я не брала ті упаковки, які мені от прям зовсім не сподобались. Як бачите, помаду я не брала, наприклад. Ось цей бронзер мені на фото здавався непоганим, але прямо по фото я відчувала, що пластик буде дуже дешевим, такий, знаєте, трошечки вайби маленької феї, дитячої косметики. І воно насправді так і є. Це дуже-дуже дешевий пластик, який от прям дешево відчувається в руках. Я дівчатам робила порівняльні сводчі в Telegram. У вас тут буде посилання, підписуйтесь. Там багато всякого, чого нема тут. І от насправді, коли я взяла спочатку один бронзер в руку, потім другий, потім третій, потім четвертий, ти прям відчуваєш, що цей бронзер програє, що це прям дешево відчувається в руках. Тут нема магніту, тут він закривається ось так. Але разом з тим, в принципі, відкривається він непогано, відкривається він легко, тому для дівчат з нарощеними нігтями, це буде, звичайно, плюс. Ламати ви об це нігті не будете, це не так складно відкривається. Проте, я вважаю, що за такі-то гроші могли покласти магніт, насправді. І поки я готувалась до цього відео, знаєте, я взяла цей бронзер в руку, а потім взяла ось цю пудру від Hourglass. І, в принципі, от вона така сама легка, як і цей бронзер. І так само, як і цей бронзер, бачите, як він мацькається. Ця пудра так само. Але чомусь цій пудрі я можу вибачити це. І я все ж таки це пов'язую з таким досить дорослим, дорогим мінімалізмом. Марк же в своєму перезапуску зробив більше ставку, знаєте, на, мабуть, навпаки, да? І я думаю, ви зрозуміли, вже мою думку стосовно упаковки, і я не бачу сенсу більше на ній залишатися. Єдине, що хочеться додати, що в нас тут легальний бронзер, але я так розумію, що це гра слів, яка нас відсилає до білявки в законі, до культового фільму. І також, що я ще хотіла зазначити, це те, що я взяла 15-й номер, наскільки я пам'ятаю, це другий номер, і він в них зазначений як Light Clair. Але знаючи американців, знаючи, які в них світлі бронзери, я перепускала, що він буде жовтіти. І, дівчата, він жовтить. Знову ж таки, коли я його порівняла з легендарною Терою Форда, коли я його порівняла з ось цим бронзером Dior, прям видно, що цей бронзер набагато темніший і набагато жовтіший. Це такий прям бронзер-бронзер. Хоча вони нам тут вказують, що це скульптуруючий бронзер, по лозіці він має бути щось більше схожим на Теру, але ні, він дуже сильно теплий. І навіть ось так, якщо ви на нього подивитесь, це прям видно, наскільки він теплий. Також хочу зазначити, що коли я робила сводчі найближчим по текстурі, так як я поспіль сводчила декілька своїх найсвітліших бронзерів, найближчим по текстурі мені чомусь здався саме ось цей бронзер від Dior. Їх старого запуску, я думаю, що в новому плюс-мінус така сама формула. Це сухий бронзер, але він такий на дотик, от знаєте, прям оксамитовий. От він прям танучий. Я думаю, що тут у складі є міка або сіліка, от щось подібне, тому що ви прям відчуваєте, як він сковзить. Давайте перевіримо. У нас тут є і сіліка, і міка. І от насправді це відчувається ось цей от оксамитовий дотик, Хоча сам продукт по собі сухий.
Ну і окремо, що хочу зазначити, це те, що ось ця ромашка дуже сильно мені нагадала відсилку до його легендарного парфюму. Я вам тут вставлю, про який саме я кажу. І коли я почала дивитися, це дійсно так. Ця ромашечка – це відсилка до Дейзі, але разом з тим в цьому бронзері в нас олія ромашки. Ну, бренди в нас зараз вигадують все, що можуть вигадати, аби продати. Тому по упаковці і по тому, як це відчувається, я думаю, що ми з вами вже розібрались. Давайте дивитися, як це буде вести себе на обличчі. Я беру пензлик від Hourglass у першому номері і набираю цей бронзер. І я думаю, що фокус. І я думаю, що вам видно, наскільки він пилить. Просто подивіться, в цьому бронзері все. І це особливо видно на глянцевій упаковці. Тому з ним треба буде обережно працювати, дівчатка. Ну і давайте додамо нарешті барв мого обличчю, бо воно таке в нас зараз трошечки змучене. Так, ну, як бачите, я спеціально взяла синтетичний пензлик, хоча я дуже люблю ці пензлики, вони класні, але все ж таки синтетика є синтетика. І от що я вам хочу сказати, насправді він, як бачите, не плямить і лягає досить однорідно. Це вже якби плюс. І також я хочу зазначити, що хоча він мені на свочах здавався трохи більш жовтим, чомусь на моїй шкірі він лежить ніби трошечки з червонуватим підтоном. Я спеціально не наносила рум'яна для того, щоб прямо сприймати колір, як він є. Да? І чомусь він мені віддає якимось червонуватим підтоном. Дзеркало велике, зручне, не спотворює, в нього реально прям приємно фарбуватися. Ви себе можете бачити дуже добре, це теж плюс. Ну я так трошечки бахнула забагато, щоб було видно колір. І от зараз я в ньому бачу і жовтинку, і червонинку. Можливо, я була не права, можливо, все ж таки він трохи є в ньому щось скульптуруюче, якщо можна так назвати, тому що в скульпторі має бути сіринка домінуючою, він має бути максимально нейтральним, але я не бачу зараз яскраво вираженого жовтого підтону, проте я бачу червонинку цю. Я сподіваюся, камера це зловить. Ну і я вам скажу, що все ж таки тут трохи більш збалансований колір. Він набагато збалансованіший, ніж мені здавалося сьогодні на свочах, тому я трошечки перевзуваюся і беру свої слова назад. Це дійсно можна назвати бронзуючою, точніше скульптуруючим бронзером. Да? Бронзер мене поки що вразив саме своїм наповненням. Звісно, я трошечки потримала це в руках, і ви бачите, всі, хто не любить упаковки, які замацані, вам це не сподобається. І плюс ще такий мінус, який для багатьох буде точно мінусом, це форма. Ну, ви бачите, ви на нього нічого не покладете. І я думаю, що дуже сильно дряпатися ще упаковка буде. Проте наповнення поки що мені прям сподобалось. Давайте тепер візьмемо ще невеличкий пензлик для очей. І цим пензликом я хочу пропрацювати мою складку. В нас далі будуть дуже яскраві голографічні тіні. І тому я розумію, що я їх не виведу у шкіру так, як мені б хотілося. Тому я зараз це зроблю бронзером. Викручуємося підручними засобами, виходячи з теми нашого відео. Наступний продукт, мабуть, був найбільш очікуваним для мене, і це олівець для очей. Він в нас в такій самій упаковочці лимонного кольору, тут в нас теж є тиснення, і коли ви відкриваєте цей олівчик, то виглядає він ось так. Я так розумію, що бренд хотів додати якоїсь цікавості цьому всьому, і тому додав на ковпачок ось таку зірочку. Але, чесно кажучи, коли я це бачила на фото, я розуміла, що це буде так само дешево, як і бронзер. Проте в мене чомусь теплилася надія, що це, можливо, буде щось таке металеве, знаєте, як у Вікторії Бекхем, що ти береш і ти прям відчуваєш, що ти взяв щось дороге. Вибачте, будь ласка, за машини, це просто жах якийсь, пропускаєш, ви знаєте, як хто давно мене дивиться, неможливо записати відео, щоб не було позаду якогось шуму, тому сорі. Так от, я сподівалася, що цей ковпачок хоча б буде якимось більш важким, але ні, це знову ж таки ультра-супер-мега дешевий пластик. Коли я обирала олівчик, я обирала між красивим, в них є такий баклажановий відтінок,
і між коричневим. І вирішила насправді взяти коричневий з однієї єдиної причини. В минулому в мене вже були олівці від цього бренду, і саме тому я чекала саме на олівці, тому що їх олівці були легендарні, вони були найстійкіші. Спойлер, вони такими залишились, тому що коли я робила сводч, і там був дуже стійкий олівець від Шантикай, від Вікторії Бекхем, від Ламель, всі стерлись, а цей був. Так от, він такими залишився дуже стійким, але я взяла саме коричневий з тієї точки зору, що коричневим я дійсно буду користуватись точно, і скоріш за все я його закінчу. Плюс мені було справді цікаво подивитися, чи засохне він настільки ж швидко, наскільки засихали попередні його брати та сестри. Тому що до того олівці, які випускав Марк, були фантастичні, але вони дуже сильно швидко засихали. Тому я взяла саме коричневий, сподіваючись на те, що навіть якщо він засохне, я хоча б встигну його максимально поюзати. Ну і колір мені насправді теж дуже сильно сподобався. Проте одразу хочу зауважити, що в той момент, коли я його порівнювала з іншими олівцями, мені формула нагадала прям Вікторію Бекхем. Це настільки ж такий прям, знаєте, жирний, тянучийся масляний олівець. І водночас, показую вам його стержень в себе в руці. Ця формула за рахунок того, що настільки жирненька, вона якби і відповідно дуже легко ламається. І от просто коли я робила сводч, він прямо в руці в мене зламався. Тому майте на увазі, якщо ви любите або не любите олівці Вікторії, вони прям дуже сильно схожі. Зараз давайте наточимо його. Ну і якщо він буде так часто ламатися, то якби і розхід в нього буде відповідний. Сподіваюся, що це був перший і останній раз, коли він поламався. Ну і погнали ним заповнювати міжвійку. Це олівець, який, мабуть, класно підійде дівчатам, у яких дуже чуттєві очі, для кого всі такі більш сухі олівчики щось дряпають, щось провокують і так далі. Я таким не страждаю, я в цілому можу і тими самими олівцями від Шарлотти користуватись, хоча для багатьох вони суховаті. Але майте на увазі, що вам це може підійти, якщо у вас є подібний запит. Олівчик переноситься дуже легко, як бачите, взагалі без проблем. До речі, краще б вони попку позаду олівця додали, так само, як у Вікторії, ніж цю зірку. До речі, якщо ми говоримо за коробку олівчика, то тут, як мені здається, в нас теж є певна відсилка, тільки цього разу вже до Born This Way. Мені здається, що це чомусь відсилка на Леді Гага, тому що вона до цього вже була обличчям бренду, до того, як бренд тут закривався і зараз знову перезапустився. Тому чомусь мені здається, що це загравання саме з Леді Гага і, можливо, з її аудиторією. І що я вам одразу можу сказати, чим цей олівець уступає, наприклад, моєму улюбленому олівцю від Шантикай, це тим, що я його щойно підтушовувала і він посипався. Я розумію, що це для гелевих олівців скоріше норма, ніж не норма. Але, знаєте, коли в тебе вже є олівець, який не сипеться, то так чи інакше ти все порівнюєш з ним. І хочу, щоб інші теж не сипались. Ну і ми зараз з вами нанесемо тіні і потім ще спробуємо намалювати олівчиком стрілочку. Подивимось, як він буде працювати у стрілочці, хоча, судячи з того, як він вів себе у війному ряді, я думаю, що стрілку ним буде малювати досить легко і приємно. І в якості тіней я вибрала дуже красивий продукт. Я насправді, коли зайшла в Sephora і почала дивитись відтінки, просто загубилась. Там був дуже красивий нюд, там був не тільки дуже красивий нюд, там були такі досить красиві яскраві кольори. Але, звісно, як я могла пройти повз голографіку? Я просто сорока, я просто ворона. І я в цей момент обирала, поруч сидів чоловік, він теж, коли побачив, він сказав просто вау. І сьогодні, коли я нанесла ось так на пальчик набрала, він мені навіть сказав, тобі треба ще докупити. Так що, дівчата, майте на увазі, якщо раптом що, при чоловікові це робіть, він вам теж скаже. У мене це 210 номер. Я думаю, що ви бачите. Це такий досить забитий, заїжений голографік, він як мінімум. В мене є у цій палітрі від Наташі, також він був в другій розі Pet, але мені чомусь захотілося спробувати саме його, і ми зараз з вами ще посвочимо їх, порівняємо.
Ну і тут в нас та сама історія, теж жовтенька, красива лимонна упаковочка, теж все це вибито. Тіні в нас в ось такій формі зірки, і це теж дуже дешево, дівчата. Це прям дуже дешево відчувається в руках. Це от я, якби моя дитина була трохи постарше, могла б припустити, що це для неї косметика. Ну прям не відчувається. Це так, ніби ви за щось дуже багато грошей заплатили, а заплатила я дуже багато, враховуючи, що у нас тут всього 1,5 грами. Ціней тут мало, дійсно мало. Тобто, по суті, в таких продуктах зазвичай ви платите за упаковку. І, наприклад, в ось такій упаковці, ну, я ще можу погодитися, за що я заплатила, хоча тут теж досить легкий пластик, але якось воно все одно в тебе викликає більше бажання, ніж ось це. Не знаю. Можливо, повторюсь, тому що я не зовсім десь, мабуть, цільова аудиторія навіть в плані віку, але от ось такі в мене емоції. Ну і ось так ця краса виглядає всередині. Переливається він, звичайно, усіма можливими просто кольорами. По руці це так само дуже легко, рівномірно розподіляється. І в цьому нема окремих блискіток, і в цьому нема таких, знаєте, от як бувають сяючі, коли вони набираються трохи хлопушками. Тут у вас от прям і на дотик, і тягнеться, і лягається все дуже рівномірно, дуже фольговано, дуже волого, дуже красиво. Мені дуже подобається. Ну і давайте поруч з ним порівняємо від Наташі. Цей, от, якщо ви вже подивитесь, дивіться, трошечки, бачите, є хлопушки, про які я казала, трошечки він крошиться. У Марка такого нема, у Марка він прям дуже однорідно набирається. І ось так в нас це виглядає. Марк зверху, Наташа знизу. Ну і тут якось можна, мені здається, не сперечатися. Тут неозброєним оком видно, що Марк лежить набагато яскравіше, набагато вологіше і набагато більш фольговано. Наташа тут, звісно, програє, і я думаю, що Пет би ще більше програла, тому що в мене зараз нема цієї палітри від Пет, я її перепродала, але там була досить така сіра база, а відповідно вона б виглядала ще менш інтенсивно, ще менш цікаво на фоні з ось цією блискучкою від Марка. Тому це, мабуть, взагалі найвдаліший продукт в цьому нинішньому огляді, тому що це просто вау. Я, мабуть, так прям на пальчик його і наберу. Подивіться, ну це просто, ну от як рівномірно він набирається. Я просто вам не можу передати. Це треба піти і помацати, як це на дотик. Я такої текстури, ну вам чесно скажу, взагалі не пам'ятаю. Вона просто сковзить на дотик. Давайте зараз трошечки підтушуємо. Ой, ну слухайте, ні, воно на очах навіть відрізняється. І Наташа, і Пет на очах виглядають геть по-іншому. Цей виглядає... Я навіть не можу підібрати слово. Вишуканіше, дорожче, якось... До речі, от знаєте, до чого ще можу причепитися? Ну от в нас ось ця упаковка. Ну чому було ось тут зеркало не зробити? Ну в нас, по суті, нічим не заповнена ця зірка, а вона досить велика. Ну можна ж було дзеркало вставити. Ну я кажу, на упаковках економили дуже сильно. Але формула, да, от повертаючись до цього сяєва, ну це прям вишукано виглядає. Це прям дуже красиво. Да, це не виглядає так, як на пальці. Воно виглядає трохи більш неоднорідно і трохи більш, ніби як щось окремо сяєве, не виглядає прям фольговано, але це дуже красиво, це от прям виглядає дорого. От видно, що це щось дуже дороге на очах. Це не виглядає дешево, дівчата, це дуже красиво. Ну, це точно доведеться ще один колір брати. І я прям, ну вау. Я дивилася там на ще один дуже красивий, підпишу вам номер, за який саме я кажу. Але я подумала, що візьму цей, бо цей цікавіше, а там життя покаже. А тепер я розумію, що, можливо, я навіть візьму його, бо там більш насибельний, але формула то там така сама. Ну це прям дуже красиво. Мені прям подобається. І лежить дуже-дуже тонко. Я думаю, що буде красиво лежати навіть на вікових повіках. Ну, звісно, таке, скоріш за все, вікові дівчата не захочуть, але ж там є і нюд, і там є матові текстури. Ну, вау. Дайте ще раз вам покажу. Ну, це просто, я не знаю. Ну, ви це бачите? Неймовірно.
Ну, давайте тепер спробуємо ще стрілочку вивести цим олівчиком, але я думаю, що все буде ок. І да, бачите, красиво, легко тягнеться. Взагалі нема проблем, щоб цей олівець якось не так тягнувся чи ще щось. Красивий. І колір красивий. Красивий такий прям от правильний коричневий. Тож, ось такий макіяж у нас з вами вийшов, і я пропоную зафіналити. Да? Ми частенько з вами, коли оглядаємо якісь бренди, додаємо в кінці парфюм, і це саме той парфюм, да, за який я казала, що, мабуть, бронзер трошечки надихався цим парфюмом. І для мене це такий, знаєте, аромат без аромату. Він легкий, він жіночий, він приємний, він квітковий, але саме за рахунок того, що він весь ось такий, по-перше, в нього стійкість така собі, а по-друге, це аромат без характеру. Я вже дійшла до того, що я люблю парфюми, які з характером. Да, я там можу використати цей, я можу використати магнолію від Estee Lauder, там Miss Dior, такі, да, всякі квіткові, жіночні, легкі аромати. Але це таке, знаєте, от коли хочеться просто пахнути, але пахнути без задумки, назвемо це так. І ось це саме такий аромат. Я думаю, що кому б ви його не подарували, він сподобається, тому що він не нав'язливий. Ну і давайте повернемося до нашої косметики. Слухайте, ну насправді макіяж вийшов набагато красивіше, ніж я очікувала. Я прям в захваті. Мені дуже сильно все сподобалось, мені тільки упаковка не подобається. Будь ласка, відділ Марка Джейкобса, зробіть, будь ласка, щось з упаковкою. Зробіть наступну колекцію, ну хоча б щось посередині. Тому що упаковка, ну чесно, ну ні. Я розумію, що в цього будуть свої шанувальники, я знаю, що в цього вже є свої шанувальники, а особисто на мій смак – ні. Знаєте, я от поки сиділа, там дороблювала макіяж, про що подумала, ну випусти вони навіть ось такі звичайні упаковки, да, без нічого. Ну просто ось такому красивому лимонному кольорі, як цей картон. І відірвали би з руками і з ногами всі. І ніхто б нічого не сказав. І догодили би і більш молодій аудиторії, тому що це свіжо, цікаво, і, відповідно, більш дорослій аудиторії, тому що це все ще якось так стримано і мінімалістично. Ну, це мої побажання, хоча, повторюсь, колір фантастичний, дуже красивий. Я думаю, що якби вони просто зробили якісь дійсно більш дорогі упаковки в такому кольорі, воно б розлетілось, колір прям мені дуже подобається. Я не знаю, чому вони в цьому кольорі не випустили жоден продукт, тому що ну це прям вау. Ну, давайте почнемо з бронзеру. Да? Ну, на упаковках я більше не зупиняюсь. Ви зрозуміли мій поінт, я вважаю, що на них максимально зекономили. Говоримо суто про продукт. В нас тут з вами 11 грам, 24 місяці термін придатності. Ну, це сухий продукт. Але навіть якщо там брати, якщо ви користуєтесь сухими продуктами строго по термінам придатності, то 24 місяці, 11 грам цілком реально, якщо це ваш єдиний бронзер. І ось так цей бронзер виглядає. Я вам спеціально зараз його ближче покажу, для того, щоб ви бачили, наскільки сильно він пилить. Ну просто, подивіться на це дзеркало. Все в цьому бронзері, він летить в усі сторони, він пилить, маєте це на увазі. Але якщо опустити той факт, що він летить, мені він прям, от як я вам казала, на свочах нагадав цей Dior, так і в нанесенні він мені нагадав саме цей бронзер. Він прям от оксамитовий, з правильним таким красивим матом. У мене зараз щічки трошечки сяють, тому що на них сяючі рум'яна від Hourglass. Але я думаю, що все одно видно, да, цей бронзер. Дійсно красивий і колір. Вже коли я його трошечки так підлаштувала під себе, мені подобається вже колір. Це виглядає дуже природньо. І за рахунок того, що це не чистий жовтий і не чистий червоний, це більш універсальна історія, да, принаймні в цьому відтінку в нас. І разом з тим, ви бачили, дуже легко він переноситься, можна і нашарувати, можна і відтушувати, якщо забагато ляпнули. Чесно скажу, я очікувала, що мені сподобається менше. Хоча, коли я в цілому думала про цю косметику, коли я її замовляла, я розуміла, що, скоріш за все, мені більшість сподобається суто технічно. Мені не сподобається упаковка. Спойлер, так і вийшло. Тому бронзер, класний. Якщо вам подобається упаковка, прям хороший бронзер. Не буде у вас з ним проблем. Що стосується олівця, сипеться. Оце мінус. Да, мені не подобається, що при тушовці він сипеться, але я ж повторюся, це у більшості олівців гелевих таке, тому сказати, що він гірше за купу інших, ні. Сказати, що він гірше за мій улюблений, да. Але якщо абстрагуватись від цього всього, хороший олівець, хороший колір, грамовка стандартна в нас в цьому олівці.
І, до речі, бренд нам тут обіцяв аж 24 місяці термін придатності. От з вами перевіримо. В Телеграмі обов'язково дам апдейт, через скільки він засохне, чи засохне він. Подивимось, тому що попередні сохли дуже швидко. Ну, оцей, звісно, колпачок, якби вони хоча б реально його зробили металевим. Ладно, я вже про це казала, що я повторююсь. Коротше, олівець мені сподобався теж. Стрілки вийшли красиві, колір красивий, красиво наноситься. Ну, от сипеться трошечки, да, це такий мінус, але не критично сипеться. Той самий ламель сипеться більше. І м'який дуже сильно. Якщо трошечки засильно на нього надавити, обламається. Ну і тіні. Ну, тіні це вау. Ну, правда. Я розуміла, що в мене вже схожа історія була, і я думала, ну, чи не роблю я помилку, що я її беру? Ні, не роблю. Це дуже красиво. Я вам можу сказати, що мені це подобається найбільше з усіх голографіків, що в мене були. Це саме Наташа, Пет і оце третій, да, однакові. Цей мені подобається найбільше. Це дуже красиво, це дуже вишукане. І це текстура, яку я не зустрічала, повторюсь. От на дотик я не можу згадати жодні тіні. Не однушки, не палітри, ніякі. От воно в вас просто одразу набирається рівномірно, якось фольговане, якось волого, якось от раз і прям готове до нанесення. Не кришиться, не осипається. До речі, я не знаю, якщо набрати їх, я так сижу, тут розпинаюся, розповідаю вам, а якщо набрати пензликом, давайте перевіримо. Ну, дивіться. Бачите? А пензликом теж не сипеться. Ну, типу, не пилить. От якщо бронзер пилить, то пилить. Тут жодної крихти. І давайте перенесемо тепер на руку. Ну, бачите, да, інтенсивність одразу менше, ну це прогнозовано. Плюс ще й пензлик в мене натуральний, але ну не сипеться, не летить. Я не знаю. Формула фантастична ціни. Я точно візьму собі потім ще в якомусь кольорі. Це прям вау. Ну, за упаковку мовчу. Але формула вау. Тому якось так, ну прям позитивний насогляд. Ну прям все мені сподобалось. Ну, окрім знаєте чого. Але якщо серйозно, ну вау. Ну молодець, Марк. Почастіше б нас бренди настільки радували. Я дуже сильно сподіваюся, що наступну колекцію він зробить більш мінімалістично. І я придивлюся більше продукції, тому що це прям дуже добре. Це прям класно, це прям якісно. І це викликає в мене бажання фарбуватися, користуватися цим. І це, ну, красиво. Ну, дуже красиво. От я зараз на себе дивлюся, це так красиво. Я сподіваюся, вам так само красиво, як і мені, тому що мені це дуже красиво. Ну, я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть у коментарях, як вам цей макіяж, як вам ці продукти, як вам цей запуск, як вам ці упаковки, чи пробували ви щось, чи, можливо, після цього відео захотіли спробувати. Я все читаю, на все відповідаю, і в цілому, враховуючи усі останні алгоритми YouTube, для нього вже навіть не стільки значить, чи дивиться людина до кінця, наскільки людина залишається задоволеною після відео, чи не йде вона з платформи, чи залишає коментарі, лайки, репости і так далі. Тому будь-яка ваша активність підтримує мене як автора, і я дуже-дуже вдячна всім, хто її залишає. Ну і побачимось в наступних відео на моєму каналі, як завжди, в четвер та неділю. І па-па!